10 січня на календарі, вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. Резонансна справа. Суд перенесли. Як вберегтись від крадіїв? Поради від правоохоронців. Краще ходити пішки, небезпечні ліфти. Свята тривають. Закарпаття колядує. Досудове розслідування у справі іноземця, який збив 15-річну школярку на трасі Київ-Чоп на завершальній стадії. Нагадаю, смертельне ДТП трапилося 17 вересня 2018 року. Водій з місця пригоди втік, а вже наступного дня намагався виїхати за кордон, однак поліція його затримала. До 9 січня обвинувачений перебував під домашнім арештом. На черговому судовому засіданні були мої колеги, тож розкажуть більше. На підоточному засіданні в Ужгородському міськрайонному суді яблуку ніде впасти. Рідні та знайомі прийшли на розгляд резонансної справи. Мова йде про ДТП, яке трапилося 17 вересня минулого року на пішохідному переході в селі Нижнє Солотвино, що на Ужгородщині. На автошляху Київ-Чоп. Ця ДТП забрала життя 15-річної дівчини. Сьогодні відбулося підготовче судове засідання у справі ДТП, що відбулося в Нижньому Солотвині восени минулого року. Фактично, підготовче судове засідання було призначено до судового розгляду на 30 січня 14-ту годину. І фактично справа буде проводитися у відкритому режимі, тобто будь-хто може бути присутній на судовому засіданні. Рада, що буде відкрите засідання, що можна буде, що люди будуть в курсі, що не буде ніяких таємниць від людей, що не буде ніяких лишніх таких движень, які можуть потім нашкодити тому рішенню, яке ми би хотіли, щоб було прийнято. Ми хотіли, щоб він відповів по закону. Нагадаємо, 22-річний іноземець збив 15-річну школярку Олександру і втік. Наступного дня намагався перетнути кордон на КПП Тиса, проте його затримали. Як було, мені позвонив батько дитини, мій колишній чоловік, і спитався, чи я вже в курсі. Я не знала, що сталося. Ми буквально за 2 секунди були у діті в машині, приїхали туди, на місце, і я вже просто бачила свою дитину мертвою. Дуже важко було. Взагалі я не розуміла, що відбувається, я не розуміла, що її вже просто немає. І дуже було страшно, що він втік просто. І навіть його не знайдуть, я навіть не буду знати, хто це зробив. Наразі 22-річний обвинувачений перебуває під домашнім арештом. Згідно з відкритим кримінальним провадженням, чоловіку загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. З позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років. Це вийшло так, він не хотів, не спеціально це зробив. І він кожен день сожаліє, що сталося таке, і дитину він не може вибачити. І просить вибачення всіх батьків, батька і мати, всіх. Інформацію про те, що раніше отримала від обвинуваченого гроші мати загиблої, таки підтвердила. Гроші я отримала як відшкодування матеріальне і моральне. От не було такої вимоги у мами, що вона не заперечує проти призначення покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. Це не був відкуп. Батьки мають щодо цих коштів наміри, я можу це сказати, перерахувати ці кошти важкохворим дітям. Судовий розгляд справи призначений на 30 січня 2019 року у відкритому режимі. Прикордонник відділу Лужанка під час обшуку спробував з'їсти $200 хабара. Військова прокуратура викрила прикордонника на систематичних поборах. Зокрема, підозрюваний упродовж листопада 2018 року, січня 2019 вимагав та систематично отримував від Закарпаття неправомірну вигоду на загальну суму $1000 США. Хабар призначався за сприяння в безперешкодному переміщенні тютюнових виробів з України до країн ЄС через пункт пропуску Лужанка. Під час вимагання та отримання чергового траншу неправомірною вигодою в суму $200 інспектора затримали. Також варто зазначити, що під час проведення обшуку фігурант справи намагався з'їсти хабар у сумі $200. В Ужгороді водій на підпитку намагався втекти від відповідальності. 9 січня близько півночі патрульні помітили, що назустріч їм рухається авто марки «Аудіо», на якому не працює права передня фара у режимі ближнього світла.
Вони вирішили зупинити водія, та одразу після зупинки керманич вийшов з автомобіля та почав тікати. Коли патрульні його наздогнали, він зізнався, що вживав алкогольні напої. Тест на стан алкогольного сп'яніння показав 1,7 проміле. Інспектори склали на водія відповідні адміністративні матеріали, зокрема за керування у стані сп'яніння. Цигарки у паливному баку. Прикордонники відділу Великий Березний викрили цигаркового контрабандиста. Інспектор прикордонної служби вирішив поглиблено оглянути мікроавтобус «Мерседес», який прямував на виїзд з України через пункт пропуску. Згодом спільно з митниками у ньому виявили 130 пачок цигарок. Свій контрабандний крам водій мікроавтобуса приховав у паливному баку. Цигарки, упаковані у вакуумні пакети, помістили у спеціально виготовленому для цієї мети утворі. Відтак порушник залишився без мікроавтобуса 2006 року випуску та прихованих у ньому тютюнових виробів. Вилучений конфіскат оцінили на суму понад 360 тисяч гривень. Як відомо, на свята значно більше квартирних крадіжок, адже жителі часто покидають помешкання і відправляються на відпочинок. Як захиститись від квартирних злодіїв, мої колеги дізнавались. Пора відпусток, сезон крадіжок. В поліції наголошують, країнам варто подбати про безпеку власного помешкання. Багато мешканців нашого краю залишають свої будинки на досить тривалий час, бо хтось на 2-3 дні, хтось на тиждень, і їхні помешкання залишаються без нагляду, що в свою чергу наражає їх на небезпеку скоєння крадіжок. Можна відслідковувати наявність, тривалий наявність або відсутність господаря в квартирі, тобто ввечері горить світло чи не горить. Також відслідковують по соціальним сітям. Відчинені вікна, ненадійні двері, навіть фотографії в соціальних мережах можуть привернути увагу злодія. Нерідко квартирні крадії вивчають графік робочого дня та статки своєї жертви та діють і навмання. Навідуючись у першу ліпшу квартиру, де не складний замок. Я живу в селі і надіюсь на сусіда. Ми живемо в маленькому будиночку за парканом. Є один пес невеличкий, так що якщо що, телефони син, є. Син, да, син колись, давно колись з фізикою там щось близько, і він відеокамеру поставив. Правда, ми не дивимося на ту камеру, ну, мабуть, злодію відкидає від нас, але молимося Богу. Оце теж підходить. Нікуди не їду, колядувати нікуди, я з сім'єю відпочиваю і у нас все нормально, вдома завжди є. На Новий рік ходили, включили світло, гірлянди, ялинка світила. Создали вид, що вдома. Однак увесь час проводити вдома вдається не всім, та й зачиняти двері на замок – не найкращий метод захисту. У поліції радять встановлювати грати на вікнах жителям перших чи останніх поверхів. А у незнайомців, які приходять до вас в гості, перевірити лічильник чи то глянути сантехніку, обов'язково просити документи. Є такі способи промоніторити помешкання, це, так би мовити, фальшиві співробітники комунальних служб. Що хотілося б порадити, в першу чергу, це перевіряти документи. Якщо до вас прийшов співробітник, як він представляється, водоканалу або газової служби, в них повинні бути в обов'язковому порядку бути посвідчені особи. Треба приділити дуже велику увагу щодо технічної захищеності своєї приміщення, тобто це вікна, це двері, ну і, звичайно, встановити сигналізацію. Тож, перш ніж відправитись на відпочинок, добре прослідкуйте, чи захищене ваше житло, аби відпустка потім не завершилась неприємним сюрпризом. Вже 4 доби в Карпатах розшукують заблукалого лижника. Для пошуку зниклого кияна на горах на Закарпатті залучили гвинтокрил. Також працюють лісівники, волонтери, майже 400 рятувальників. Нагадаю, вчора близько 16:30 він вийшов на зв'язок на кілька секунд. Він повідомив, що дуже замерз та знаходиться біля якоїсь річки, однак досі його не знайшли. Отримання Україною Томосу означає масштабні фінансові втрати для священників Московського патріархату. За твердженням російського публіциста Олександра Невзорова, мова йде про щорічну суму приблизно в 60 мільярдів доларів. Всього в Україні 13 тисяч парафій Московського патріархату. За словами публіциста, отримання Української церкви автокефалії розлютило представників РПЦ саме через втрачені гроші. Нагадаю, 6 січня у Стамбулі відбулася церемонія передачі Томосу митрополиту Київському і всієї України Епіфанію. З врученням Томосу про автокефалію створення помісної православної церкви в Україні можна вважати завершеним, і після цього має початись процес визнання її іншими помісними церквами світу.
7 січня митрополит приніс свій Томосу на різдвяну літургію у Софійський собор у Києві. Після цього Томос повернули до Стамбула для підпису усіма членами синоду Вселенського патріархату, який традиційно збирається 9 числа кожного місяця. Президент Петро Порошенко заявив, що вранці 10 січня підписаний усіма представниками Священного і Святого Синоду Вселенського патріархату Томос повернули в Україну. Про це він сказав у Рівному у Свято-Покровському кафедральному соборі. За його словами, дуже символічно, що Томос Провтокефаль, який був підписаний Вселенським патріархом Варфоловієм, був привезений до України саме 7 січня на Різдво, і парафіяни змогли його побачити у Древній Софії. Зростання споживчих цін в Україні в 2018 році вперше з 2013 року сповільнилося до однозначного показника і становило 9,8%. Про це повідомляє Державна служба статистики. За грудень минулого року інфляція становила 0,8% проти 1,5% у листопаді. Також Держстат уточнює, що середньостатистична інфляція в 2018 році знизилася до 11% з 14 роком раніше. Подолати сирітство можна лише, якщо подолати бідність. У цьому переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. Лідер партії відвідав дитячі будинки та поспілкувався з дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Позбути соціального сирітства в країні можна тільки подолавши бідність, наголосив Олег Ляшко в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в Житомирі. У закладі нині перебуває 43 дитини, переважно сироти при живих батьках. Політик сам не щоток знає, як рости без батьків. Змалечку він виховувався в дитячих будинках та інтернатах, бо його мамі не було за що його годувати. Як би не хорошо було в цьому соціальному будинку, а видно, подивіться, діти доглянуті, хороші, все, але найкраще вдома. Дома найкраще. На канікулах, на Різдво, на свята, коли мама і тато за руку дитину ведуть до ялинки, ведуть у кіно, коли дитина вдома. Оце найкраще. Щоб не було соціального сирітства, головне – це подолати бідність. Відновлення економіки, достойні зарплати і подолання бідності. І тоді сиріт в Україні не буде. Або буде дуже-дуже мало. Оце моє мета, тому що я сам дідом і в інтернаті виховуюся. Я точно знаю, що треба зробити, щоб подолати бідність. Щоб не було сирітства. Такого ганебного явища, як соціальне сирітство. Політик привітав дітей з новорічними святами та побажав ніколи не втрачати віри в себе. Тільки з нею, каже, можна всього досягти в житті. Я такий же, як і ви, з дідом. Виховався 5 років в дитячому будинку, потім в інтернатах. З 1 по 11 клас. А сьогодні бачите, який? Кожен з вас може бути на моєму місці. Кожен з вас всього може досягти. Якщо ви будете вірити у себе і ставити цілі, йти до неї. Кабінет міністрів України на засіданні затвердив перенесення робочих днів у 2019 році. З вівторка 30 квітня на суботу 11 травня, з понеділка 30 грудня на суботу 21 грудня, з вівторка 31 грудня на суботу 28 грудня. Зазначається, що це перенесення здійснено з метою раціонального використання робочого часу та створення сприятливих умов для святкування 1 травня, Дня праці та в 2020 році 1 січня Нового року. Отже, 5 вихідних днів поспіль буде з 27 квітня до 1 травня. В неділю 28 квітня святкується Великдень. І вихідним автоматично стає наступний за ним понеділок 29 квітня. 1 травня в Україні святкується День праці. Наступного Нового року в Україні очікується 4 вихідних дні поспіль. Працюють нерегулярно, а їздити ними небезпечно. Так відгукуються мукачівці про ліфти в багатоповерхівках. Люди скаржаться на відсутність світла в деяких підйомниках. Наші журналісти вирішили проінспектувати ліфти у різних районах міста, тож про результати дивіться далі. Недбалість і також нехтування правилами безпеки часто стають причиною нещасних випадків. Ліфти в багатоповерхівках ламаються, застрягають між поверхами по декуди, стають вбивчими машинами. Пані Наталія, мати двох дітей, розповідає, що через зіпсований підйомник у їхньому будинку, що по вулиці Митрополита Володимира 4, їй довелось купити новий дитячий візок. А її старша дитина, школяр, заради власної безпеки вимушена до квартири підніматись пішки з важким рюкзаком. Час від часу ламається, але їхати там дітям це абсолютно небезпечно. Він аварійний і це ужас один. Час тримання дверей дуже короткий. Буквально пару секунд, що я мушу, знаєте, не то, що заходити, а залітати. Мешканці стверджують, що навіть лампочки і підлогу всередині змінюють власним коштом. За 2 місяці може один раз поламатися, але ламається на 3-4 дні, але його ремонтують. На запчасті скидаємося ми. У нас був поламався, треба було на запчасті скинутися 1000 гривень.
От ми скинулися. В під'їзді цього будинку проживає багато сімей з маленькими дітьми, які мешкають саме на верхніх поверхах. Цілий під'їзд – купа молодих мам і купа діток. У мене сусідка, в неї двойня, вона тягала дві коляски наверх і двох дітей. Зараз ми маємо можливість перевірити роботу ліфта у багатоповерхівці, що по вулиці Митрополита Володимира. Мешканці цієї багатоповерхівки скаржаться на те, що ліфт несправний і дуже часто ламається. Чистота у підйомнику теж не у пошані, лампочка не світить, а швидше жевріє. Ліфт справді у жахливому стані, кабінка ліфта дуже брудна. Якщо людина застряє, світло вимикається, людина опиняється у суцільній темряві, і щілина між кабінкою ліфта і поверхом дуже велика, тут справді може застрягнути і ніжка маленької дитинки або коліщатко від коляски. Проблему поганої роботи підіймачів найбільш гостро переживають родини з малими дітьми і мешканці верхніх поверхів, але є й такі, хто на це не зважає. Інколи ламається, але це не мішає. Якщо щось пішком побігаю, то і все. Підйомник за вказаною адресою обслуговує підприємство «Ліфт Еко». Цитуємо, скарг щодо несправності цього ліфта за останній період ми не отримували, але я відправлю робітників найближчим часом, щоб вони перевіли роботу дверей і стан підіймача в цілому, повідомив нам у телефонній розмові директор компанії «Ліфт Еко» Василь Сенек. Ми поїхали перевірити підйомники і в інших будинках. У багатоповерхівці, що по вулиці Гойде 10, ситуація з попереднім будинком дуже схожа. Останавливається, невозможно його ні підняти, ні опустити. Ну, ламається постійно, часто. Ну, скрипить, їде так, скрипить, аж страшно. Ліфт цієї багатоповерхівки знаходиться на балансі «Закарпатліфт». Жителі стверджують, що на виклики реагують швидко і тільки. Я лично раз за 4. Ну, обслуговують, визиваєш їх, вони приходять, вроді її відремонтували, через півгодини може п'ять зламатися ліфт. За номерами підприємства «Закарпатліфт», що вказані на цьому підйомнику, нам повідомили, що скарг не отримували, а нашу інформацію візьмуть до уваги. Але є й такі будинки, де пожильці справністю і роботою свого ліфта задоволені. Ми своїм ліфтом дуже довольні і працівникам, які його обслуговують. Було так, що залізли шестеро чоловік в ліфт, і, звісно, вони застряли. І я передзвонила в службу, вони через декілька хвилин прийшли, люди навіть не встигли розтірятися. Тепер ліфт еко. Трагічна загибель немовляти в ліфті, що сталася в Сумах, ще раз показала, що ліфти можуть становити реальну загрозу життю тих, хто ними користується. Та й правила безпеки користування підіймачем ніхто не відміняв. Отже, перше, діти входять в ліфт після дорослих і виходять з нього першими. При перевезенні дитини у візку візьміть дитину на руки, введіть в кабіну, а далі вкотіть візок. Третє, коли виходите, спочатку викотіть порожній візок, а далі вийдіть з дитиною на руках. Четверте, дітям заборонено їздити в ліфті. І майте на увазі, що це не правила етикету, це правила безпеки. З 1 січня 2019 року за незаконне переміщення лісоматеріалів або пиломатеріалів цінних та рідкісних порід дерев встановили кримінальну відповідальність. Відповідні зміни внесли до Кримінального кодексу України. До цінних та рідкісних порід дерев належать акація, барека, вишня, груша, горіх, каштан, тис, ягідний, черешня, явір та ілівець. Окрім того, не дозволяється вивезення або пересилання громадянами за межі митної території України товарів незалежно від їх загальної фактурної вартості, які включені до переліку, встановленого постановою Кабміну. У разі виявлення ознак злочинів порушників чекає кримінальна відповідальність. Сторіччя Гуцульської республіки та 80-річчя Карпатської України відзначатимуть на державному рівні. Відповідну постанову прийняла Верховна Рада України. У документі вказані дві пам'ятні дати – Закарпаття – 100 років з дня проголошення в селі Ясіня Гуцульської республіки, січень 1919 року, та 80 років з дня проголошення незалежності Карпатської України, березень 1939 року. Документ прийнятий з метою консолідації та розвитку історичної свідомості українського народу, збереження національної пам'яті та належного відзначення і вшанування пам'ятних дат. У Мукачеві стартував фестиваль «Червене вино» традиційного парку «Перемога». Триватиме він до 14 січня включно. У місті організували схему руху проїзду транспортних засобів у період проведення фестивалю. На вулицях, прилеглих до парку, обмежили рух автомобілів. Тож водіїв цю інформацію просять взяти до уваги. Різдво вже позаду та святки тривають. З метою популяризації українських різдвяних традицій ще 9 років тому на Рахівщині та Тячівщині був започаткований тоді ще конкурс колядок «Віфлеємська зіронька». Сьогодні це фестиваль, який щороку збирає представників всіх дитячих навчальних закладів та початкових класів шкіл на спільну коляду. Цими днями щедрували та співали різдвяних пісень на Рахівщині.
На Різдво весь світ завмирає в очікуванні дива. А яке Рождество без колядок? Маленькі гуцули останні декілька років, окрім коляд у родичів, друзів та сусідів, мають ще один обов'язковий для відвідин пункт – фестиваль «Вифлеємська зіронька». Послухати колядки та пощедрувати прийшов і селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. По всіх горах чути трембіти із усіх церквів, у нас 13 церквів. Виходять колядники, йдуть колядувати, снігами ломлячи сніг до май задної хати. Усьо в горах трембітає, грає і колядує. Всі хати мають бути відколядовані, бо колядникові прощається багато гріхів. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Я люблю ці свята. Колядки, сніг, подарунки, колядки, щедрівки. У нас у селі ходять вертепи, колядки і зірка. Ми сьогодні виступали на День Віфлеємської зірки. Колядували, вірші розказували. Ну, все по-святковому ми робили. Як у нас у Гуцульщині святкують, так і ми робили. Успішні виступи юних колядників на сцені не в останню чергу залежать від музичних керівників. Вчителі кажуть, що на Рахівщині дуже талановиті діти, а тому працювати з ними легко. Ми дуже вдячні народному депутату за таке свято, бо це є... Ми можемо показати те, що ми вміємо. Справді, сьогодні у нас було неперевершене дійство, і такого, мабуть, немає ніде, тому що Різдво крокує Карпатами, а кептарик йому завжди до лиця. До слова, фестиваль проходить вже вдев'яте. Дев'ятий рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Олексійовича Петьовки в селі Ясеня проводиться, в селищі Ясеня проводиться фестиваль «Різдвяна зіронька». Цей конкурс проходить не тільки в Ясеня, а проходить і в Бичкові, і в Рахові, і також на Тячівщині. Залишали приміщення актової зали учасники колядницьких гуртів з солодощами та подарунками для рідних закладів. На Рахівщині фестиваль «Віфлеємська зіронька» продовжиться 10 січня в селищі Великий Бичків. Ну а в атріумі Закарпатської облдержадміністрації вертепне дійство відтворили юні актори. До Закарпаття завітали колядники зі Словаччини. Що підготували діти, дивіться у сюжеті. Божий син народився. Цю звістку принесла в Закарпатську ОДА колядники зі Словаччини. Ми сьогодні пастирі колядуємо Ісусу. Дуже нам тут подобається, а наша улюблена коляда – нова радість. Колядуємо Єжичкові, а дамо Дар'я. Тут пастирі, Єжичко, Марія, Йозеф. Я маю тут Бетлегем, тут пастирі, Ісусик, Діва Марія, Йосип. Я буду співати, а ще я маю трубу, в неї буду дути. Біля новорічної ялинки в атріумі юні актори відтворили вертепне дійство.
приїхали з міста вранов на Топляв. Юні колядники з країни-сусідки вже третій рік поспіль веселять сусідів із Закарпаття. Цікава програма з колядою, танцями тривала майже годину. За наполегливу працю діти отримали подарунки. Дякую. Дякуючи пану Обіцькому, генеральному консулу, почесному консулу, значить, який привозить діточок з різних регіонів Словаччини на Закарпаття сповістити радісну новину. Христос народився. Славімо Його. Діти кажуть, готувалися наполегливо, розповідають, радіють запрошенню, а ще більше тому, що мають можливість пронести благу звістку про народження Ісуса за межі своєї країни. Ще нас чекають в міській раді в школі, а також колядуємо на фестивалі Василя. Кожного року готуємо новорічну різдвяну програму. Прийшли заколядувати і вам, і побажати здоров'я та щастя. Ячерінка танцює, сердечко ще радує. Вінчуємо вам, вінчуємо вам. Зима посеред весни. В Мукачеві у центрі міста розквітла сакура, незважаючи на зниження температури до мінус 8 градусів. Це дерево місцеві вважають унікальним, адже цвіте воно по кілька разів на рік. Однак взимку цвіту японської вишні тут ще не бачили. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Нечищені автошляхи, зимові незручності, різдвяна коляда та свято Василя, фестивалі на Закарпатті. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.